Реформа децентралізації, яка дала чимало повноважень громадам на місцях, водночас виявила численні проблеми в сільській освіті. Про це заявили учасники заходу. Оптимізація шкільної мережі дійсно стала таким дуже серйозним викликом для громад. І з одного боку громади очікували такі повноваження, управлінські повноваження, фінансові, а коли їх отримали, то перше, що вони так, якби спадок, да, такий у них, вони подивилися, яка у них мережа шкільна, скільки грошей забирає освіта, хтось ще подивився, яка якість цієї освіти. У нас дуже часто роблять ремонти директорських кабінетів, холів, спортзалів, фарбуванням стін у нас займаються, хоча не інвестують в підвищення кваліфікації, перепідготовку освітян. У нас немає директорів шкіл фактично, які володіють іноземною мовою. У нас відсутня проєктна діяльність в органах управління освітою. Про зниження рівня викладання в сільських школах говорили й самі освітяни. Виконуючи обов'язки директора обласного департаменту освіти, серед причин цієї тенденції назвала малокомплектність шкіл та погане кадрове забезпечення. Сьогодні у нас є ще школи, в яких вчитель є універсалом і, маючи один фах за дипломом, він викладає декілька предметів. На жаль, це не є якісним викладанням. З цією метою створюються опорні навчальні заклади. Саме створення опорних шкіл та впровадження інклюзивної освіти – основні зміни, які впроваджуються в Україні вже з вересня у межах програми «Нова українська школа». На Миколаївщині працювати за цим проєктом готові вже 100 навчальних закладів. За словами Олени Удовиченка, особлива увага звертається на учнів з інвалідністю. Створюються всі необхідні умови для їхнього навчання, а вчителі отримують необхідну методичну підготовку. Зараз іде процес в нашій області, як в інших областях України, по створенню інклюзивно-ресурсних центрів. Ті, які будуть допомагати батькам і дітям визначити форму навчання і здійснити психологічний методичний супровід цих дітей. На думку співавтора закону про освіту Тараса Кременя, держава робить все для реформування, гальмують процес на місцях. В державному бюджеті цього року на старт нової української школи виділено понад 1 мільярд гривень, які треба вже починати освоювати. На превеликий жаль, на рівні міста у нас не прийнято рішення стосовно виділення додаткових коштів на нову українську школу. Переглянути своє ставлення до освіти, на думку експертів, повинні і в об'єднаних територіальних громадах. Там нарешті повинні визначитись, перекласти всю відповідальність за школи та десятки на плечі ще діючих райдержадміністрацій, чи все-таки запроваджувати реформу освіти самотужки. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.